контролювати. Тому я думаю, що для цього, як ми відповідно обговорювали, потрібно створити постійно діючу робочу групу з представників органів влади, депутатського корпусу, адміністрації і громадських структур. Значить, для цього, які тоді завдання поставити перед цією постійно діючою робочою групою, яка повинна працювати до закінчення цієї програми, а можливо, як пишеться в самій програмі, і продовження буде мати. Наше бачення таке, таке завдання. Перше, це відпрацювати методику національно-патріотичного виховання, виходячи із змін військової, соціально-економічної і політичної ситуації країни. Те, про що говорили зараз, що в зв'язку з широкомасштабною війною помінялося відповідно і обстановка в усіх напрямках, того, що було сказано. Друге, вивчення ситуації навколо Російської православної церкви та проведення вмілої виховної роботи серед прихожан по розвінчуванню ворожої діяльності священнослужителів, числа зрадників і колаборантів. Що стосується по священнослужителях Московського патріархату, то ви знаєте, Служба безпеки працює зараз в цьому напрямку, то її робота, але наша робота громадських організацій, і які будуть, користуючись розробками цієї робочої групи напрацювання, відповідно проводити виховну роботу серед дітей, серед внуків, прихожан, які працюють з цією категорією священнослужителів Московського патріархату. Третє. Вивчення позитивного досвіду волонтерського руху в області, його пропагування як складової ідейно-патріотичного виховання. Вважається, що волонтерський рух – це живий приклад того, якими патріотами є наші співгромадяни, які займаються цією роботою. Відповідно, коли ми будемо пропагувати, таким чином буде великий вплив на подолянку. Четверте. Організація роботи в області по післявоєнній відбудові України. Це запобігання розкрадання фінансової допомоги західними країнами. Оскільки програма 26-го року, то відповідно фінансова допомога піде сюди і потрібно, щоб вона активно використовувалася. Я думаю, що тоді робоча група буде напрацьовувати відповідні деталі, як в цьому плані працювати, як сказав Володимир Васильович, щоб боролися з корупцією і будемо боротися далі, залучати всі структури до цього. П'яте. Втілення в життя рішення Міносвіти про введення з 1.9.23 року в школах посад у школі військово-патріотичної підготовки з числа учасників бойових дій, які мають патріотичну освіту. Прозвучало недавно, я прослухав деталі, що не знаю, але я думаю, що тут будуть підключатися військомати, будуть надавати тих військових, які мають педагогічну освіту, проходячи по тих чи інших курсах. І таким чином будуть допомагати департаменту освіти для того, щоб комплектувати такий педагогічний колектив, педагогічний склад в кожній школі з воїнів, які воювали і можуть на живому прикладі, своєму живому прикладі, своїх побратимів доводити відповідно ідею національно-патріотичного виховання. Це те, що стосується того, що Кузьма Іванович сказав свої інформації про створення постійно діючої робочої групи, яка повинна напрацьовувати. Ну і відповідно, що вона мала якийсь офіційний статус, потрібно було видати розпорядження, чи спільне розпорядження адміністрації обласної ради, щоб туди включати і депутатів, і представників обладміністрації, відповідно наших представників від громадських організацій. Дякую, що дозволите, прокоментую. Щодо створення нової структури, яка буде дублювати функції координаційної ради, про яку ми з вами говорили, то я думаю, що це не конструктивно, тому що два органи паралельно здійснюючи одну і ту ж саму функцію, ви розумієте, це все-таки навантаження на адміністрацію і в певній мірі буде розбалансована робота. Я знову ж таки пропоную, Петро Сланович, пропоную з членів сьогоднішнього круглого столу створити, скажімо, дати пропозиції до включення до координаційної ради. Кількість членів координаційної ради, вона не регламентована. Тобто, давайте, будь ласка, визначити, скільки чоловік ще до включити в координаційну раду, ми включимо. Ініціативних тих, хто має бажання долучитись до роботи координаційної ради, ми обов'язково включимо до роботи координаційної ради. Будь ласка, я думаю, що це не проблема взагалі. Підживити, підсилити роботу координаційної ради, ми будемо тільки вдячні.
Ми тут, я вибачаюся, ми тут розглядали питання і наші кандидатури, склад постійної діючої робочої групи, ми виходили з того, від направлення підготовки діяльності того чи іншого члена. Хто за поезію, хто за музичне мистецтво, хто там за координацію інших рухів. Таким чином, хто за волонтерський рух, таким чином набралося десь 11 чоловік, які по цих напрямках діяльності могли вносити на засіданнях робочої групи пропозиції, конкретні пропозиції. То, що стосується діяльності виховної роботи по прихожанам Московського патріархату, це досить серйозна і тонка робота, що треба досить на струнах людей, духовні брати. Дуже. Так, тому тут якраз повинні спеціалісти в цьому плані бути. Погоджуюсь. Ну, я ще раз пропоную, можливо, не 11, тому що це буде досить такий вже великий формат. Там, Наталя Павловна, скільки у нас членів Координаційної ради? Об'єднатимемо. 31 чоловік, я можу зазначити, що у нас має бути і більшість при зборі. Якщо люди захочуть бути, то потрібно, щоб кожен раз збиралися, інакше вона буде просто нелегітимна. Тому тут відповідально віднестись до цього. Так, от якраз оце я теж хотів сказати про те, що можливо не 11, тому що всіх 11 зібрати, і якщо рада буде нелегітимна, тому що немає всіх членів ради, ви розумієте, що тим самим будемо спричиняти проблему для роботи Координаційної ради. Я пропоную вам визначитись. 5-8 чоловік, визначитись чітко, кого ви пропонуєте, ми включаємо члени Координаційної ради і будемо раді роботи, подальшої роботи з вами. Ну, то, що по напрямку військово-патріотичного виховання, ми вважали, що будуть представники прикордонної академії, 8-го полку, обласного військомату і тероборони. Ну, я думаю, що роботу... Вибачте, ну, зараз ці люди такі включені. Так і є. У нас так і є. Ковальчук Сергій Юрійович від прикордонної академії, він включений. Також поліція включена, є в нас військові. Можна репліку, бо я забув сказати якось. Хотів би, щоб включили нас, от, іменно, я це думав. Бачите, що росіяни, ну, Гітлера навчилися, там Гітлер-Юнген, а там юнармія, то все-таки воно масштабно проводиться така невеличка робота. Проти нас там. Зараз 7 років по Москві бігають з автоматами тими дерев'яними діти. То я не кажу, що ми повинні готувати фашистів, ми повинні готувати патріотів і націоналістів. І без такого широкомасштабного запровадження пластунів, джури навіть ще ближче нас. І це треба пункт такий ввести і прогусувати. Дивіться, по цьому питанню в програмі навіть передбачені створення центрів національно-патріотичних виховання у громадах. Тому, в принципі, це лише посилити роботу в цьому напрямку. Але це в програмі передбачено. Добре. Дякую. Петр Степанович, у вас все? По цьому питанню, так. Дякую. Якщо друге буде питання піднімати, надо буде. Мене запитання можна? Будь ласка, представтеся. Українська громада міста Хмельницького, Тетяна Володимирівна Галушко і Всеукраїнське об'єднання ветеранів, я теж я хочу запитати, чи не було би нам корисно Україні, якби наші історики написали, і наші українські історики написали історію Росії? І щоб наші діти, вивчаючи цю історію, могли би знати, чого наше покоління стільки років боролося за вільну Україну, і хто тормозив всі ці тисячі років, тормозив наше життя. Не давав нам жити вільно, не давав нам жити так, як хоче український народ. Чудова пропозиція, так. Значить, товариство, хочу в основному звернутися до членів громадського об'єднання. Я думаю, що ми сьогодні не даремно проведемо час, навіть якщо ми, так би мовити, закріпимо питання про робочу групу. Я думаю, що можна піти на компроміс, і вірніше це не компроміс, а буде вихід з положення. Те, що пропонує Володимир Васильович, що ми можемо, ну скільки там, ви не обмежуєте там? Ні, ваше право, я просто називаю. О, то ми можемо, давайте на цьому спинимося, ми можемо цю робочу групу запропонувати
і вони введуть до балу. Все, не треба не нашого начальника там так далі. І потім цілий ряд питань, яких в нас є, наприклад, Світлана Миколаївна, аналіз підручників Володимир Анатолійович, видача збірника «Слово зброя». І там далі в мене ще є там цілий ряд пропозицій. Не потрібно такого з газованою водою так далі велику, а це просто можна буде розробляти нам в цій робочій групі у спокійній обстановці, і навіть цю ще робочу групу можна буде розбити по профілям. Навіщо там всіх збирати, коли ми будемо розбирати підручники з історії. Просто запросити фахівців із історії. Ну, оце я таке. Дякую, Дмитро Іванович. Що, будемо підводити підсумки, так? Але я ще хочу вам підняти трошки настрій, як українка, як жінка, як мати, як волонтерка, як діячка, як співачка і просто як людина. Тому що дійсно від 24 числа такі люди, як я і інші, займаємося волонтерством. У нас немає ні дня, ні спокою. Тому що ми займалися і на наших блокпостах самого першого дня, і на волонтерських різних участках. Наприклад, так як я і Головчинці, дійсно, в мене тоді було 54 переселенці, і міліція була, і все остальне. Але ми займалися. Які би не були умови, ми постійно працюємо. Ми не можемо сказати, що ми не можемо працювати. Ми маємо діяти. І коли вже зараз такий важкий час, і ви бачите, війна не закінчується. Нам потрібно більш згуртуватися. Я обов'язково зроблю те, що від мене потрібно. І так як знають мене дуже вже багато людей, і знають колеги, що я проводила фестивалі, мені допомагала навіть адміністрація, тому що я ні від кого не требувала ніяких коштів. Я збирала ці кошти сама, вложувала і працювала. Робила фестивалі. Я так думаю, що мене підтримували тоді наші люди з адміністрації. І я хочу, щоб започаткували по всіх районах, по всіх селах, бо тому що вже не тільки є в нашій Хмельницькій області, ми вже провели в Запоріжжі, об'єднали людей, люди, які приїхали з Запоріжжя, народні артисти повтікали, але наші артисти залишилися, українські, які можуть зараз заспівати, які можуть щось провести, які можуть відродити нашу українську культуру, залишилися на місці. Ми не втікаємо від нас. Української мови, української культури ніхто не забирає і не забере, тому що ми за кожен клаптик землі віддаємо своє те, що ми маємо віддати. І тому я хочу, щоб започаткували в кожній школі, від самого малесенького садочка. У нас є такі дітки маленькі, які співають українською мовою, українські вірші. Я українець, я українка, ми українці, і проводити такі творчі вечори до перемоги, щоб швидше прийшла наша перемога, ми повинні це все зробити. Ми маємо об'єднатися і дійти до перемоги. Дякую. Ми пропустили один із пунктів нашого порядку денного. Це пункт 1.1 «Роль обласної філармонії у справі національного патріотичного виховання». Вашого порядку денного? Що? Вашого порядку денного? Нашого. Нашого громадської ради. Можна, так? Ну, я не знаю. Це кадрове питання, і я не думаю, що це стосується національно-патріотичного виховання. Там не про кадри мова, там взагалі про діяльність філармонії. Як воно має одна з центральних філармоній? Ні, я просто знаю, що надходили звернення. Ну, то звернення. До обласної ради відповіді було не надано. Бачення, як вона має взагалі розвиватися. Ну, давайте 2 хвилини, добре? Питання. Чим відрізняється філармонія від наших інших 20 закладів, які існують в області? Відрізняється тим, що філармонія знає всі, а 15 закладів – одиниці.
А ви чого так не хочете, щоб розглядали це питання? Показую вам, чим відрізняється філармонія. Отут всі матеріали зловживані. Ви що, підняли якесь питання, якась національної безпеки? Петре Степановичу, будь ласка. Ви знаєте, я скажу... Забув звати я. Інна Григорівна. Ми з Степановичем були на концерті козаків Поділля. Він не знав, що я там десь, я не знав, що він десь там сидів для других місці сидів. Виходимо, виходжу я з філармонії. Стоїть перед філармонією чоловік і кричить: «Балема! Балема!» Правильно. Виходить дробіт Катя, дитину веде за руку. Я кажу: «Катя, ти, Микола Іванович, не до мене ці питання». До Степана Васильовича ці питання, це до її чоловіка. Ви знаєте чому? Тому що люди вже хочуть чути козаків Поділля, хочуть чути ту українську пісню, яку вони давали козацькому роду, «Нема перевозу» і всі останні пісні. І тому це дуже актуальне питання, яке Степанович виносить зараз. Петро Степанович, будь ласка, дві хвилини. Не тільки Україна, але практично в усіх діаспорах світових ця пісня виконується, як візитна карточка колись була нашої Хмельниччини. Так от, у 18-му році громадські організації, спілки вперше підняли це питання про те, що козаки Поділля розпадаються, що вони втрачають свою славетність. Тоді Кузьма Іванович проводив з усіма це заснято на телебачення і дійсно, як показали подальші дії, були звільнені, я би сказав, психологічно подавлені народні артисти, заслужені артисти, просто артисти, які талановиті були. І філармонія, коли при попередньому керівнику ставилося питання про те, щоб або його забрати, щоб козаки Поділля все-таки відновили славу, ми зверталися. Вже звертаємося майже два роки до представників влади, ми отримуємо тільки відписки, що там все гаразд, що драну можна ставити чи присвоїти звання Героя України за таку діяльність, яку він з козаками Поділля зробив. Практично, крім корупційних схем, ми нічого не побачили. Дійсно, той концерт був не концерт, це козаків Поділля, як я пам'ятаю, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Це був колектив, аматорський колектив, будинку культури, районного пошибу. І нічого того, що з чим привів Балема козаків, давши звання цьому колективу, відповідно, коли виступали на підмостках Палацу України, 2008-2009 займали перші місця спільно з ансамблем «Вірьовки». Більше нічого не було. Значить, ми побачили, що дії громадських організацій не досягли свого успіху. Ні Корнійчук, ні Загородній на той час не звертали уваги, ні управління культури. Все відписки давали, що там все нормально. Ми змушені були, вже виходячи з тої ситуації, що ми маємо, оскільки піднімалось питання в 2018 році, що там є елементи корупції, зловживання, ми вирішили типу журналістського розслідування провести, що дійсно там робиться, щоб підтвердити, чи були оці зловживання, чи ні. І дійсно, спільно з ветеранськими організаціями силових структур, це Координаційна рада, яку керує Дмитро Володимирович, я секретар цієї Координаційної ради, напрацювали матеріали, ось вони всі є, які вказують, які зловживання відповідно були. Тільки на одній заробітній платі Драган собі привласнив за 2 роки і 10 місяців 1 146 600 гривень. А це ті гроші, які можна було пустити на цю програму. По програмі там в рік іде 900 тисяч гривень і більше. Це тільки шкоди наніс на 3,5 мільйони бюджету обласному. І так далі. Значить, який висновок? Ми передали матеріали в прокуратуру, зараз порушена кримінальна справа, відповідно, вона ведеться, як вона закінчиться, ми поки що не знаємо. Але хотілося б, ну, Драгана звільнили, звичайно, але там було порушено 5 статей з його боку контракту, замість того, щоб по Трудовому кодексу по статті звільнити, він був звільнений за згодою сторін. Ну, неправомірна справа йде, порушена
Крім того, на сьогоднішній день напрацьовані нами матеріали іншого по 366 статті Кримінального кодексу України з боку Драгана, ну і відповідно порушення адміністративного кодексу з боку нинішнього керівника філармонії, тимчасово виконуючого. Тому в нас і виникло питання, що потрібно міняти кадри філармонії, оскільки філармонія це є джерело того національного патріотичного виховання своїми піснями. Задайте ту Катю Поліщук, Ташку, псевдонім якої, коли з казематів заостарі на весь світ прозвучала в її виконанні пісні. Наскільки це вплинуло на і українську діаспору, і на весь цивілізований світ. Тому ми, вивчивши ці матеріали глибше, вирішили запропонувати обласній владі, підготовили відповідний лист начальнику Хмельницької обласної філармонії Сергію Гамалію і Олегу Олександровичу Балазю, голові Хмельницької обласної ради. Це невеличкий лист, якщо можна, буквально тут на 2 хвилини тексту. Шановний Сергію Вячеславовичу, шановна Олександра Олександровича, ветеранська організація Збройних структур Хмельницької області спільно іншими інститутами громадянського суспільства звертається до вас з проханням розглянути і вирішити питання про призначення на посаду виконуючого обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії кандидатуру Шайди Віктора Васильовича, який, на наше бачення, зможе ліквідувати корупційні схеми філармонії, запроваджені попередником, що підтвердила свою перевірку Держаудитслужба. Разом з тим, як фахівець галузі культури, він надасть філармонії як осередку музичного мистецтва в нашій області нове дихання в плані виховання патріотизму, ідейної стійкості подолян, що прискорить нашу перемогу над російськими загарбниками як на ідеологічному фронті, так і на військовому. Шайда, 74 року народження, ворожний Сара Синява, здобув вищу профільну освіту, закінчив Національну академію керівних кадрів культури, мистецтва за фахом соціокультурний менеджмент магістр. Тривалий час працює диригентом оркестру головного управління національної поліції у Хмельницькій області і за сумісництвом солістом вокалістом Хмельницької обласної філармонії з 2009 року. 26 лютого як доброволець був мобілізований до Збройних сил України, брав участь у обороні Харкова, де отримав поранення під час бойових дій. 30 вересня 2022 року був звільнений став Збройних сил, 1 жовтня приступив знову до посади диригента оркестру. З 2010 року неодноразово виїжджав на гастролі оркестром за кордон з метою популяризації українського музичного мистецтва. Таким чином має практичний досвід співпраці з зарубіжними партнерами на теренах колишньої концертної діяльності. Шайда – людина патріот, фахівець в галузі культури, володіє організаторськими здібностями. Все вище наведене дає нам, ветеранам-силовикам, просити вас призначити Шайду на посаду тимчасово виконуючого обов'язки керівника філармонії до оголошення конкурсу. З повагою, генерал-майор міліції Шутяк, генерал-майор СБУ Скок, генерал-майор Збройних сил Крилов, полковник міліції Корнацький, полковник Збройних сил Шукачов, підполковник СБУ Константиновський. Відповіді з обласної адміністрації ми ще не одержали. Відповідь від Вілета Сандровна така просто відписка, що ми можемо розуміти, що є своя кандидатура, яка буде там поставлена. Нам би хотілося, щоб вибивати оцих непотрібних людей, які потім приносять нам біду до попередньої. Помилки при кадрових призначеннях деяких комунальних закладів культури призвели до нанесення шкоди цим закладам, збереження національного культурного надбання та його подальшого розвитку. Це стосується призначень Драгана, Трунової, Клименка, Михайлова. От Клименко той самий зараз на підмостках російського телебачення дає інтерв'ю і тут викрав 600 тисяч. Тому ми просимо, щоб це питання все-таки серйозно підійшли до його вирішення. Кандидатура, яку ми зараз назвали, це не ветеранська організація силовиків, це ветеранська організація інших структур і громадські спілки. Все це ми обговорювали, цю кандидатуру. Це все відеозапис, як він відповідав на наші питання, коли ми його обкатували в цьому плані. Дякую. Наскільки мені відомо, я не пам'ятаю, до якого дату там чи квітень чи березень призначений тимчасово обов'язки Малюк, так? Я думаю, коли закінчиться термін, я думаю, ваша пропозиція, так як віддала голова, взята до відома і буде розглянута. Відповідь потрібно дати. Відповідь. Я думаю, що питання треба розглядати на конкурсній умові, так? Тобто, якщо зараз конкурсу не можна проводити. Я скажу, після війни про це йде мова. Тому зараз стоїть питання тимчасово виконуючи обов'язки. Я сказав, що з боку Тараса Мавика було порушення, ми написали заяву в поліцію, міська поліція провіряла це все, довела, що є порушення 213 статті, пункт 3 з його боку.
І далі звернулися до повноважень справ людини Верховної Ради. Там теж була провірка, теж було доказано, що є з боку його порушення. Хіба така людина, яка порушує законодавство, може керувати зараз? Не може. Хмельницьку може. Є, не можна підняти питання? Дозвольте, оскільки прозвучало моє прізвище, я присутній, я прокоментую коротко. Мікрофон не варто вмикати. Я дуже шкодую про те, що моє прізвище прозвучало в такому контексті, при такому поважному товаристві, авторитетних людей, які я дуже поважаю. Може, все своє життя я працював з порядними людьми, які і мене навзаєм вважають порядним. І, ну, навряд чи хтось скаже про мою репутацію щось поганого. Ось. І тому збереження, скажімо, ну, свого іміджу, так, позитивного, для мене це не останні питання. І я ще раз повторюсь, я дуже шкодую, що в такому контексті це все звучить. Я не маю жодного стосунку до ймовірних зловживань чи незловживань, які там відбувалися. Це все прерогатива правоохоронних органів, і нехай вони дають оцінку. В свою чергу я можу сказати тільки те, що продовжуючи контексти сьогоднішні, там, української літератури, української історії і цих існуючих проблем в суспільстві, які роз'єднують суспільство, а в такий час, як зараз ми переживаємо, навіть і мови не може про це бути. І на моє глибоке переконання, на мою думку, національно-патріотичне виховання, формування національно-патріотичної свідомості – це широкий контекст, який виключає якийсь дисонанс. Це все має нас навпаки об'єднувати. Натомість чомусь це роз'єднує. Я як музикант хочу сказати, мене сьогодні покликали як музиканта, як артиста, так записано в списку. Ось. І, чесно кажучи, я не знав, що винесеться тим більше наприкінці цього засідання, винесеться це питання. Мене покликали як музиканта, але я хотів би, щоб ви мене сприймали не тільки як музиканта, це товариство, а сприймали як людину з національно-патріотичного середовища насамперед. Як учасника трьох революцій, і будучи студентом 15-літнім, революції на граніті. Як людину з сім'ї репресованих. В моїй родині, по мамі і по батькові ніколи не було комуністів, ніколи не було жодної людини, яка була навіть в колгоспі. Тому що мій прадід був репресований радянською владою, і в моїй родині любили до безпам'яті українську пісню і ненавиділи комуністів. Розумієте? І для мене національно-патріотичне виховання і формування національно-патріотичної свідомості – це головний пріоритет. І те, що стосується музичного мистецтва, яке я представляю, то тут зрозуміло, що теж має бути певне реформування і певні нові орієнтири. Як то, наприклад, не тільки там концертна діяльність і публічне демонстрування української музики, пісні, але й записування, наприклад, музики, чи передати наступне покоління. Тобто це дуже, я до чого веду, це дуже дискусійне і дуже тривале питання, воно дуже велике. Але воно є невід'ємним від загального контексту української історії і загалом панування, абсолютно домінування української ідеї і, власне, України в Україні. Бо цього, на жаль, ми не маємо. Дякую за увагу. Дякую, Олександрович. Запитання можна до вас? Давай його заменьте. Скажіть, а хтось їздить зараз, бо там працюєте ці філармонії? Їздять на передову? Це ж не засідання по питанню. Давайте я внесу пропозицію, з вашого дозволу, по питанню залученості і ролі культури саме зараз, у цей воєнний наш час. Тому що ми зараз трошечки відходимо від національно-патріотичного виховання, як такого, якщо ми говоримо суто в контексті програми. Але тут піднімається дуже важливий цілий пласт проблем, які зараз присутні на Хмельниччині. Або окремим круглим столом, або засіданням постійної комісії з питань культури, яка є при обласній раді, або спільне якесь таке, але це все воно заслуговує на окреме велике обговорення. Так. Просто попадається. Дякую. Дякую. Ще Володимир Васильович зі сторони адміністрації просумує, а потім ще є декілька хвилин, будемо завершувати. Ви знаєте, я на самому початку почув таку думку, що тут зібрались пенсіонери і розмова буде нерезультативно, то я хочу сказати, що це зовсім неправильна думка, адже, на моє переконання, тут більша кількість людей, які знаходяться за цим столом, вони народжені в Радянському Союзі, але ми звідти винесли свою ідентичність, ми виховали свій патріотизм в собі,
І безумовно ми маємо цей патріотизм нести своїм дітям, своїм онукам, для того, щоб вони розуміли, через які терени пройшли ми, люди старшого покоління, і змогли втримати свою ідентичність. Я хочу вам подякувати, і це неформальна подяка, адже дійсно ми сьогодні поспілкувалися, майже 3 години попрацювали і результативно поспілкувалися. Я для себе виписав 9 пунктів, які обов'язкові до виконання. Я після цього зберу нараду з своїми структурами, і ми кожний пункт розберемо, по кожному пункту приймемо рішення. Знаєте, ми нещодавно проводили зустріч з духовенством нашої області. І тема там була, це більше зорієнтована на виховання дітей і більше на дітей ВПО, які на сьогодні, ви знаєте, у нас велика кількість людей проживає на території нашої області, людей зі Сходу, які евакуйовані в умовах війни і знайшли прихисток на території нашої області зараз. На даний момент це більше 93 тисяч людей. Ну і зрозуміло, це велика кількість дітей, майже 27 тисяч дітей, які проживають на території нашої області. І от ми коли цю тему почали обговорювати, я від одного з священників почув таку тезу, яка мені зовсім не сподобалася, це те, що ви знаєте, всі діти приїжджають до нас, вони зовсім не виховані, в них зовсім інші настрої, вони розмовляють по-іншому, ведуть себе зухвало і так далі. І я сказав, кажу, а що це міняє? Це ті самі українці. І це наша з вами робота виховувати і тих, і цих дітей. І ми маємо над цим працювати. Ваше завдання – це працювати в духовенстві для того, щоб дітям прививати любов до віри, любов до своєї батьківщини. Наша робота – це освіта. І тут теж ми маємо працювати. І це унікально, це те, що ми зараз всі разом розуміємо, що немає якихось інших українців. Є одна нація. І ми всі маємо працювати над тим, щоб ми були єдні і цю єдність залишили і після війни. І ми точно усвідомлюємо те, що ми вже не розділені нічим. Нема чим нас розділити. Я ще раз вам дякую за роботу. І ваші всі пропозиції будуть обов'язково взяті до уваги. Пропозиція до включення до Координаційної ради, вона залишається відкритою. Будь ласка, своїх кандидатів. Я думаю, що ваша присутність в Координаційній раді, вона тільки підсилить нашу роботу в умовах патріотичного кола. Дякую вам зараз. І ще одне я хочу сказати, що якщо звертаються люди чи навіть громадські діячі, не відкидайте їх на останню чергу, щоб їх прослухати, а приймайте їх спокійно, зустрічайтеся з ними, тому що коли людина з людиною зустрічається і людина хоче щось донести до адміністрації, вона має почути те. І потрібно доказати, переконати і так далі. І дійсно, це воно має бути, співпраця така, тому що я... Безумовно. Я скажу, дякую вам, я скажу, що теж була думка про те, що теж службовець, типу чиновник, десь там має писати для нас умови для проживання, нам нормативи якісь скидати сюди на них і так далі. Не так. Вся ініціатива має йти знизу. Він має тільки її декларувати в закон. І тим відрізняється демократичний устрой від всіх інших. Тому що ніхто не має знати, як нам тут на низах жити, як ми краще. Так. Дякую. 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 Я також хочу подякувати всім представникам громадського суспільства за вашу активну і громадську позицію, так, щодо саме відстоювання інтересів, в тому числі національно-патріотичного виховання на теренах Хмельниччини. І також ці пропозиції у нас занотовані, протокол засідання також увівся. І всі пропозиції також будуть розглянуті. Єдине, що також є ще пропозиція, що окрім представників Інституту громадського суспільства, Координаційну раду я пропоную також включити, як і передбачено в положенні, представників органів місцевого самоврядування. Можливо, в тому числі і обласної ради, депутати, можливо, також будуть мати бажання долучитись, бажаю. Наталія Павловна, давайте ми переглянемо склад нашої Координаційної ради і давайте пропозиції від обласної ради, від сьогоднішнього круглого столу, ми їх всі врахуємо. І я розповів, що вже в рамках оновленої Координаційної ради можна буде і підгрупи якісь створити щодо піднятих питань на цьому засіданні.
Тому дякую всім за увагу, за те, що знайшли час і були сьогодні присутні. З ким контактувати?